Сьогодні готую хек з картоплею в духовці. І це той випадок, коли маєте одразу повноцінну страву і ніжну рибку, і гарнір, просочений ароматним соусом. Все готується в одній формі. До речі, попередні рецепти хека вам дуже сподобалися. Було стільки теплих коментарів. Тож сьогодні покажу ще один перевірений варіант. Спочатку маринуємо рибу, а поки вона набирається смаку, підготуємо овочі. Хек очищаю, нарізаю порційними шматочками. До речі, ментай тут теж чудово підійде. І тепер маринад. Беру 2 столові ложки майонезу з хорошою гіркою. Можна взяти сметану або змішати навпіл. Додаю сіль, чорний перець, сушений часник, паприку. Саме вона дає цей красивий золотистий колір. Трохи коріандру, він дуже гарно підкреслює ніжну білу рибу. І ложку гірчиці в зернах. Все перемішую. Далі покажу, який маринад, майонезний чи сметанний, дає красивішу рум'яну скоринку. Додаю маринад до риби. Добре перемішую, щоб кожен шматочок був покритий. Ось так виглядає. Поки рибка маринується, займемося картоплею. Нарізаю її кружальцями, приблизно сантиметр товщиною. І обов'язково відварюю 10 хвилин до напівготовності. Рибка ж готується швидше, а так ми отримуємо ідеальний результат одночасно. Нічого не сире і нічого не пересушене. Воду трохи підсолюю. А поки роблю засмажку. Цибулю нарізаю пір'ям. Моркву натираю на грубій терці. Включаю духовку розігріватися. Спочатку трохи обсмажую цибулю, потім додаю моркву. І тут важливий момент – не пропускайте обсмажування, бо тоді овочі стають солодкуватими, ніжними і після запікання дають такий домашній овочевий соус. Без обсмажування вони будуть більше схожі на варені, а ми ж хочемо смачно. Трохи солі, трохи перцю. Саме овочева засмажка і спеції дають такий насичений смак. Форму змащую олією. Викладаю шар картоплі, потім засмажку, знову картопля. Скажу чесно, з картоплею я трохи перестаралась, ну вже як є. Далі ще шар овочів. І зверху рибка. Увесь маринад, що залишився, теж викладаю зверху. Наприкінці покажу рибу всередині, чи не суха вона. Накриваю форму пергаментом. Думаю, ви знаєте, якщо пергамент зім'яти і змочити водою, він стає дуже слухняний і гарно тримається на формі. Ставлю в духовку. Температура 180 градусів. Запікаю приблизно 25-30 хвилин під пергаментом. Потім пергамент знімаю і ще 5-7 хвилин даю рибці підрум'янитися. Подивіться, що виходить. Риба пускає сік, він змішується з овочами і маринадом. Картопля просочується цим соусом і стає не просто вареною, а прямо ніжною, тушкованою. Все, готово. Рибка золотиста, апетитна. Це паприка дала такий красивий колір. Обіцяла показати різницю між маринадами. Ось майонезний, більш рум'яний. А цей сметанний, він світліший. На смак різниця невелика, тому орієнтуйтеся на те, що любите більше. Накладаю на тарілку. Картопля м'яка, соковита, вся в ароматному соусі. І маємо повноцінну вечерю одразу. І риба, і гарнір. А тепер найголовніше, подивимось рибку всередині. Вона не суха, дуже ніжна і соковита. Якщо любите такі домашні рецепти без зайвого клопоту, підтримайте відео вподобайкою. І напишіть у коментарях, а як ви найчастіше готуєте хек? Можливо, наступного разу спробую саме ваш варіант.